Льончик, я вибачаюсь. А чи можна зважити мені, будь ласка, один маленький поцілунок на 3 грами? Для мамці, для твоєї, можна? У нас же була обіцянка, я тобі масаж, а ти мені поцілунок. Тому твоя черга, люби, виконуй. Давай, я чекаю, давай, поцілунок. Поцілунок, давай, поцілунок. Давай, цілуй маму, быстро. Люнь. А що таке? Ну все, тоді уходи. Уходи тоді від мами, давай. Уходи. Давай, давай, уходи. Thank you.